Усім вітання, вітаю вас на каналі. Сьогодні знову вибрався на такі полювання по тих самих перевірених місцях. Маємо вже першу знахідку. Ось таких чотири неймовірних красивих грибочка. І ще один п'ятий, так на прірві згасає. Перед початком перегляду хочу побажати всім мирного неба, повні кошки грибів. А від вас поставити приємний лайк і коментар. Такі чудові знахідці. Погляньте, наскільки висока, наскільки є обрив. І які гарні грибочки. Зараз спробую їх зірвати. Берег обсипається, але вони цього варті. Ну що, будемо брати по одному. Так відтягувати їх. І попробувати достати цього козачка. Правда, весь у землі. Але ж ви погляньте, наскільки вони красиві. Так, це пара. Зараз вийду на такий бережок. Вам покажу ще декілька чудових знахідок. Листя насправді дуже сухе, дощу вже немає стижень. Але грибочки все ж таки є круті. Кажуть, що немає грибочків літом. Сьогодні 30 серпня. Погляньте. Погляньте на цю красу. І падам! Ще на стрійко. Правда, цей вже трошки підсох, але як бачимо, чистенький. Але грибниці в нас неймовірні. Просто неймовірні. Просто крейзі. Погляньте, скільки це. 2 хвилини, а у нас вже стільки грибів. Це ще не кінець. Піднімаємося буквально 3 метри вище. І маємо ось таку пару. Один уже трошки великий грибочок. А один молоденький, гарненький козачок. І як бачимо, він теж чистенький. Сказка. Гарно. На маринування, мабуть, піде. А цей великий піде на сушку. Оце краса. Друзі, хто має можливість, виїжджайте ще до лісу, не чекайте осені. Грибочки ще є. Навіть враховуючи таку посуху, як він вам потріскав. Так, друзі, хотів би ще показати, що люблять гриби. Вони не завжди так ростуть на таких відкритих полянах і чекають, коли їх знайдуть. Є ось такий от молодий чагарник, буквально маленький лісочок, саме насів. І так от знизу, бачите, на дорозі немає, на відкритих місцях немає, а отак всередині і заховався білий грибочок. Він, правда, один, але все ж таки. Досить непоганий, трошки поїджений, білий грибочок. Отак собі гуляєш, дивишся під всі кущики, а тут раз, і ось таке от тріо червоних грибочків. Один маленький, не встиг ще підрости. І 2 ось таких гарних грибочки. Дощу немає вже з тиждень. І вони ось так от сохнуть, тріскаються. Їх трошки під'їдають, але все ж таки грибочки є. Гарні. І ось тут просто бомба-ракета. Ось такий от гігант.
И еще малесенький грибочек. Ну що, скажу так, Львівщина нас радує. Цього року грибів є дуже багато. Моє місце локації незмінне. Це, як завжди, Золочівський район Львівської області. Програма мінімум буде точно виконана з цими от грибочками красивими. Неймовірно. Крейзі. І цей. Тільки слимочки поїли. Ледь-ледь. Ну тут взагалі повний треш. Так, місце прикриємо. Ще лишається наш останній грибочок. Цей би виглядає чистеньким. Ось такі у нас грибочки. Ось їх ходять. Ось моя корзинка. Що ж, друзі, наостанок хочу побажати всім. Усім таких самих знахідок. Всім. Всім. Такого немає. Маємо надію, що буде ще осінь і будуть краще осінні білі грибочки. Хочу подякувати всім, хто додивився до кінця. Побажати вам мирного неба в першу чергу. Поставте лайк гарним грабочкам, напишіть приємний коментар і до нових зустрічей. Всім пока!